У навчальних закладах Київщини планують обладнати 43 нові укриття. Йдеться про багатофункціональні приміщення для захисту, які можна використовувати ще як навчальні аудиторії. Укриття будуть підземними, а не модульними, щоб навчальний процес проходив в офлайн-форматі. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко зазначив, що завершити ремонт та будівництво таких захисних споруд планують до початку нового навчального року. Вони будуть призначені, перше призначення – це для безпеки дітей, а друге – те, що там буде укомплектовані укриття партами, всіма засобами для навчання, тобто дітки можуть і там також продовжити навчання. А коли у ближайшому майбутньому настане перемога, також там буде як клас, і діти зможуть продовжити навчання, дошкільні заняття або після школи заняття додаткові. Руслан Кравченко також додав, що наразі ведуться перемовини з міжнародними партнерами, які допоможуть оснастити такі укриття потрібними для навчання інвентарем. Наприклад, ЮНІСЕФ дав підтвердження, що він забезпечить ці укриття меблями, а також ноутбуками та іншими засобами для додаткового навчання і загалом для навчання. Також наші друзі з Франції надсилають нам ноутбуки, планшети, також будемо забезпечити ці укриття.